Що це сьогодні було за тренування? Для чого? Що робили? Відпрацьовували удари ногами по ракетках і так само відпрацьовували удари ногами по щитах. Це була робота більше на техніку, ніж на фізуху, на витривалість. Чисто в п'ятницю останнє тренування. Всі мої одноклубники... Ми провели сьогодні, в принципі, досить важкий робочий тиждень, тому... Ви на вихідних не тренуєтесь? Взагалі я тренуюсь, кожен, хто хоче, той самостійно тренується. Але так-то в нас з тренером в основному 5 занять на тиждень стабільно. Якщо ми готуємось до якихось змагань, ми можемо готуватися, в принципі, і 10 разів на тиждень, тобто по два рази на день тренуємось. Де тренер? Чого ти сьогодні за тренером? Тренер в Аргентині разом зі своїм сином. Наш тренер Олег Соловей Ярославович, дуже відомий в світі тейквондо. І його постійно запрошують сюди на семінари, на змагання. І він дуже часто буває в роз'їздах. От зараз його запросили в Аргентину. Він там проводить, я думаю, не один семінар, так само в зборах їхніх приймає участь, так само в змаганнях. Син його Олег, Віталік Соловей приймає участь. Скільки часто ти проводиш тренування? Не часто провожу тренування, до речі. У мене непогано виходить, але провожу не часто, бо в основному є кому проводити і так. Ти, в принципі, як кар'єру тренера розглядаєш для себе? Чи ти будеш десь мати якусь свою групу, дітей? Чи вже там? Розглядаю. Тим більше, що мені дуже подобається діти насправді, і мені подобається тренувати. Особливо дітей маленьких, що вчити. Це кайф. Я вже тренував, я десь 3 роки назад починав тренувати. Але в цей момент був дуже зайнятий, тим більше... Готувався до змагань посилено, тим більше здавав ЗНО, і я просто розумів, що я не можу присвятити всього себе дітям, і тому вирішив віддати групу іншій людині просто. Чого ти взагалі вибрав тейквондо? Я не вибирав тейквондо. Воно тебе вибрало? Тейквондо вибрало мене, напевно, так. Я займався в одного тренера, я навіть не пам'ятаю, як його звати, з 6 по 10 років. Але, ну, тобто, ми навіть не їздили на змагання, ми навіть не спарингували, тобто це було таке чисто хобі і фізкультура. І потім мій батько віддав, він почув про Олега Солов'я, і він віддав мене, і от мого молодшого брата, з яким я зараз тренувався, якраз в парі стояв, він віддав нас до Олега Ярославовича, і потім, ну, і тут же зовсім інші відношення було до самого тейквондо, і мені сподобалося просто продовжу займатися. Коли ти зрозумів, що тейквондо – це твоє, і ти будеш займатися вже професійно? Напевно, тоді, коли я почав готуватися до серйозних змагань, коли я перейшов в старшу групу, коли почав спарингувати, мені взагалі це просто дуже цікавий вид спорту. В принципі, мені завжди було цікаво ним займатися. Своє перше змагання пам'ятаєш? Виїзд. Свій перший виїзд. Пам'ятаю. Програв в Дрогобичі. Це навіть було змагання не по тейквондо, а по кікбоксингу. Ми так само ж виступаємо по кікбоксингу. Спорт сам по собі по правилах подібний. Тейквондо і кікбоксинг, лайт контакт і поінт файтинг. І... Це були перші змагання по кікбоксингу, я там місився сильно з кимось, там постійно нас зупиняли, казали, що занадто жорсткий контакт, але я не звертав уваги. У мене так, в принципі, перші пару змагань пройшло, так що я там бездумно просто місився з кимось, а потім часом почав включати вже в голову і розумніше спорінувати. Як от звичайній людині, яка включила там YouTube, включила телевізор, побачила, що там щось б'ються, як її розрізнити види тейквондо? Як розрізнити види тейквондо? Ну, тейквондо, вона ділиться на ITF і VTF. ITF – це коли руки в голову і ноги, руки в голову і корпус, ноги в голову і в корпус. А тейквондо VTF олімпійське, там тільки ноги, руки не працюють. Ну там, звичайно, є один удар правою рукою в корпус, але його дуже рідко застосовують. Чого не в олімпійське? Немає бажання поїхати в Олімпіаду, спробуватися? Було бажання, я навіть виступав по тейквондо VTF, я вигравав Чемпіонат України серед студентів по тейквондо ВТФ. Але
порівняно з моїм тренером в тайквондо ІТФ, в Івано-Франківську немає такого тренера просто, ну... І плюс мені тайквондо ІТФ цікавіше, не знаю. Я думаю, це пов'язано з тим, що я займаюся не все життя, але воно все рівно цікавіше для мене. Але ти скільки, 2-3 роки ти у Львові вчився, так? Я вчився 2 роки у Львові, так. І там не було навіть ЛДФК тренерів, ЛУФ? Не було, там взагалі там не було спорту тайквондо. Там навіть не було спорту в університеті тайквондо в ВТФ. Там я пішов на факультет, на бокс пішов. Так. Ти ще й боксував? Так. Я вмію боксувати. Ну так, не сильно, але вмію. Різниця з карате, чому? Особливо спортивним, так. До кінця не розумію карате, тому важко сказати різницю, але я думаю, фішка в контакті самому. Тобто в нас ти можеш не обмежуватись, ти хочеш – б'єш, а там, здається, обмежений контакт, там не можна застосовувати силу. В тайквондо часто нокаути буває? Досить часто, до речі, так. Досить часто. Це при тому, що тайквондо, по ідеї, це має бути лайт-контакт, тобто ми можемо битись, але там якісь неконтрольовані удари, от такі з розмахів, якісь не можна застосовувати такі удари. Але все рівно при тому досить часто бувають нокаути. Часто був? Ти? У мене є одна, до речі, цікава історія з нокаутом. Я бував пару разів в нокауті і до того, там мені попадали нечайно то голіню, отут прямо в залі. Я пам'ятаю, це десь, напевно, років 8 назад було. Такий одноклубник мій, який мене постійно бив, він мені попав в голінь, отак сюди, прямо вниз. У мене повністю розпухло лице, я пам'ятаю, як до мене підбіг тренер, там. Всіх нюансів не пам'ятав, але я пам'ятаю, що в мене 2 тижні просто от таке лице було. Тобто мене не впізнавали навіть на вулиці. Я прийшов в школу, і вони не знали, хто я такий. І ще є одна цікавіша історія. Кубок Європи, здається, це був 2016 рік. Я б'юсь в фіналі на гала-вечері проти румуна. Виграю в нього просто, ну там відрив такий, що на екрані нема місця, просто. І я з ним зіштовхуюсь, суддя каже стоп, по тайквондо це буде, по корейськи це буде хечо. І я тільки опускаю руки, але він же, напевно, на той момент, я цього не пам'ятаю, я тільки відео бачив. Він же виніс ногу і вже наносив удар мені, він мені попадає, в мене підкошується коліно, я падаю, через 10 секунд встаю. Мені всі аплодують, я добиваю, знову виграю в нього без проблем, але я не пам'ятаю цілу добу. Цілу добу свого життя я не пам'ятаю. Віталік Соловай, до речі, цей, про якого я розказував, цей, що зараз в Аргентині, ми з ним жили в одній кімнаті. І він якраз через це, він мене контролював, бо я забував все отак, просто повторювалось щось. І я кожні 30 секунд забував інформацію, яка ставалась перед тим. І він не пішов на вечірку, яка кожен раз після великих змагань з тайквондо. Всі тайквондісти збираються, тусуються, класний, автопаді. Ну. І він лишився зі мною, бо я був просто неконтрольований, я забувався. І він лишився зі мною і не пішов на цю вечірку. Він приносить мені їжу, я так сижу на дивані, дає мені їжу, я їм, відкладаю їжу в сторону, дивлюсь на нього, а в нього їда. І я кажу, ой, а ти мені що, їжу не приніс? І отак кожні 30 секунд я забував все, що зі мною ставалось. Перед вашим тренуванням тренувалися діти, я не знаю, звідки там, 5-6 років, напевно. Маленькі, так, маленькі. То тайквондо безпечний вид спорту? Я думаю, що... Ні, та безпечний насправді, діти вони не можуть сильно вдарити. Ми б'ємось в шоломах, в рукавицях, в футах. Я думаю, що для дітей безпечний, але насправді, якщо ми вже здорові мужики, то цей фут не може сильно дуже помогти, якщо мені хтось в бороду попадає. Є в тебе якась така болюча поразка, яку досі згадуєш, яка тебе там так зачепила? А я думаю, в цьому плані мене поразка, наоборот, більше штовхає на якісь рухи і на якісь дії, ніж перемога. Це при тому, що я кожен раз дивлюсь якісь свої бої, навіть які я виграю змагання, я бачу купу своїх помилок, я ледве дивлюсь свої бої, я думаю, боже, що я таке витворяю? Я тут міг зробити це, тут міг зробити це, тут міг зробити це. А поразка, наоборот, вона ще більше штовхала мене на цей. На те, щоб тренуватись більше, думати більше, аналізувати. Саме цінна медаль. Саме цінна медаль? Це перший мій виграшний чемпіонат світу в 2015 році по юніорах ще в Італії. Сама пам'ятна перемога. Сама пам'ятна перемога. У мене є такий суперник затятий. Він називається Алямін, він з Німеччини. І я в нього програвав перші 2 рази. Перші 2 рази, коли я з ним бився, я в нього 2 рази програвав. Це був
Чемпіонат світу в 2017 році по дорослих перший раз, коли я виступав в Ірландії. Я в нього програв, в нас був нереально рівний бій просто, тютелька в тютельку. В тайквондо всього два раунди, ми відбились ще третій додатковий раунд. І четвертий раунд в тайквондо – це хто кого перший черкне. От перше попадання, все, хто кому попадає, той виграє. І я в цьому раунді програв в нього на чемпіонаті світу в 2017 році. Потім я на ще одних змаганнях Dutch Open в Амстердамі, я знову йому програв. І оцей останній чемпіонат світу, який я виграв в 2019 році, він в Німеччині був. Я з цим німцем зустрівся в фіналі, і я в нього виграв в фіналі. Оце можна сказати, що це саме пам'ятна перемога. Але в мене є з ним ще один бій на останньому чемпіонаті Європи. І я знов з ним зустрівся в фіналі на гала-вечері, просто весь зал на нас втикав. І я в нього знов так важко виграв. Ну, це був такий важкий бій просто. Ну, я в житті ще так не змучувався. Тобто, в мене я просто вже відключався, я вже хотів і блювати, мені було супер погано, але я все-таки виграв нього, там на останній секунді попадаю йому ногою в голову, виграю. Так що я навіть не знаю, яка з цих двох перемог. Але це два бої з одним суперником. Два фінали. Ти дворазовий чемпіон світу, триразовий чемпіонат Європи. Триразовий чемпіон Європи, один раз я ще вигравав чемпіонат Європи по кікбоксингу. До кікбоксингу, це ще зараз окремо. Ти відчуваєш себе популярним спортсменом і відомим? Ні, не відчуваю. Чи, в принципі, ніхто не звертає увагу, так він досить десь там в другій сотні? Та ні, ну в принципі, в Івано-Франківську мене багато хто знає, я постійно йду. Але я думаю, це навіть не так пов'язано з тайквондо, а з тим, що я просто там двіжував, багато знайомився, багато тусувався. І так само плюс, що я тайквондо займався, тобто я постійно свідчусь там час від часу, то по телевізору мене показують, постійно в якихось то в Фейсбуку, то в Інстаграмі. Але так, в принципі, в світі тайквондо я можу сказати, що я досить відомий, мене багато хто знає. Де ти популярніший, в Україні чи в Європі і світі? Я можу сказати точно, що в мене більше підписників в Інстаграмі, не з України. Тупо тайквондісти, діти, дівчата, хлопці, тайквондісти, кікбоксери, якісь інші спортсмени. У мене більше підписників в Інстаграмі, більша частина не з України. Кікбоксинг – це вже ближче до змішаних єдиноборств. Зараз змішані єдиноборства, ММА набирає популярності. Ти не думав попробувати себе десь там? Там і грошей більше. Я знаю, це насправді дуже цікаво. Я думав за це, і я навіть зараз думаю за це, я хочу попробувати так само. Але я просто не знаю, чи варто це робити. Бо, по-перше, голова відбивається, по-друге, здоров'я дуже сильно вбивається. Але все рівно хочу попробувати, по-любому. Я думаю, що я попробую. Я думаю, що я навіть після чого... У нас зараз через 3 місяці буде чемпіонат Європи. Он зараз якраз ми посилено до нього готуємось. Я думаю, що, в принципі, після цього чемпіонату Європи я би попробував, як мінімум, потренуватись, може трохи повиступати. Ну, тим більше Івано-Франківського клубу достатньо, вибір великий. Але я не знаю, що я тренувався або Франківську. Я думаю, що я поїхав би в Київ. Да. В Києві, в цьому плані, в Києві набагато більше можливостей. У нас спортсмени олімпійських видів спорту, які на зарплаті в міністерствах, на зарплаті в ЮСШ, ШВСМ, різних там силових структурах, постійно жаліються, що немало заробляють, їх погано забезпечують. Яка ситуація в тайквондо, який не є олімпійським, от не олімпійському виді спорту, за рахунок чого? Яке забезпечення? Що, де, звідки? Забезпечення. Постійно шукаємо якихось спонсорів, або тренер мене сам спонсорує. Тобто я за тренування не плачу, за змагання в основному не плачу. Я їжджу безплатно. І так само останній рік я отримав стипендію з міського бюджету, ну там якусь мінімальну, там мені 1600 гривень в місяць платили. І зараз так само мене поставили на стипендію, там вона так само буде приблизно така сама. Ну це, звичайно, це навіть не можна рахувати грошима, це таке просто мінімальний бонус. Коли спортсмену там 10, 12, 15, мама з татом забезпечує. Ти вже трошки постарший, так? Я знаю, я шукаю всякі. Як ти себе забезпечуєш? Я працював в Канаді, в принципі, нормально грошей там заробив, можу себе якось підтримувати цими грошима. Так само стараюся якісь заробітки знаходити зі сторони. І так само я думаю, що я зараз почну тренувати дітей з вересня. За чемпіонати Європи, чемпіонати світу призові якісь платять? В тайквондо ні, в кікбоксингу платять. Але це не є великі гроші, так само. Зараз я, суму точно, це від 300 до 1000, так? Що саме? Доларів, за перемогу платять. Чи ні?
Чи тут ціни не? От десь так само. От в кікбоксингу, якщо ти виграєш там друге-третє місце на Європі, на світі, десь приблизно, десь в цьому відрізку і платять, десь так. Три найпопулярніші стереотипи про тайквондистів. Ну, може, це правда, але люди думають, що це стереотипи. Не знаю, нема, напевно, таких. Ні, ну не вмію битися руками, тільки ногами. Я вмію битись руками. Я займався боксом, типу, я можу. А так, то про тайквондо ВТФ, це не стереотип, це факт. Вони не б'ють руками, їм не треба. Вони не вміють. Ну це, в принципі, так. Це велика проблема, коли вони переходять в інші види після 20 років. Їм дуже важко навчитися руками працювати. Який тебе тренувальний режим? Тренувальний режим? Тренуюсь приблизно 10 разів на тиждень, десь так. І так само перед якимись серйозними змаганнями, перед Європою, перед світом ми проходимо збори, ізолюємось, їдемо кудись в Карпати з командою, з збірною командою України по тайквондо. І так само приблизно 10 днів, 2 тижні тренуємось. Це завжди тільки профільне, чи є десь там робота в залі, там кардіо додатково? Хоча кардіо, думаю, вам не треба після таких тренувань. Треба кардіо, я роблю постійно. Кросфіт, кардіо, я займаюсь. Я десь 5-6 разів займаюсь тайквондо. І стараюсь як мінімум 3 рази робити так само кардіо якесь. Не кардіо, а кросфіт просто на серце, щоб було більше витривальності. Харчування є якась специфіка з дієти? Немає якоїсь дієти, але просто такий стан по житті має бути, коли ти просто маєш здорово харчуватися. Ти не маєш їсти чіпси, шоколадки і всяку фігню. Тобто це має бути направлення по житті просто. Ти маєш нормально харчуватись, ти не маєш на вечір наїдатись. Ти маєш їсти певну норму білків, вуглеводів, жирів. Вітаміни так само я приймаю, там якийсь рибічий жир, кальцій. Так само в мене болять коліна, я приймаю колаген. Тобто за здоров'ям слідкую. І за дієтою так само слідкую. Не переїдаю, стараюсь вагу тримати в нормі завжди. Яка в тебе мета, завдання, ціль в кар'єрі, в житті? Не знаю, бути щасливим, напевно, просто. Мені подобається тайквондо, воно дуже цікаве, але от якраз проблема в тому, що спортивне життя не може повністю мене забезпечувати. І в цьому якраз є найбільша проблема. Тобто я би був, напевно, самою щасливою людиною на світі, якби я міг займатися тайквондо, їздити на змагання, за це отримувати гроші, які змогли б мене забезпечувати повністю, щоб я став самостійною людиною тільки як спортсмен. Але, на жаль, нема такого варіанту, тому стараюсь. Тому треба щось придумувати.